День добрий. А наче сказка закінчилася. А далі байка ще скінчила. Хлопак, ти до конт. Мог я погадати? Не вийде. Чому? Не вийде. А з ким переговорити? Мама не дозволяє. Матка не дозволяє. А ви матка? Для тебе я можу бути папою. Так як якщо у мене одна, то це я буду служити. Для тебе я мог бути войцем. І на Іля Цицька у мене єдна, то за чим бендіш теж. Але хто? А ти хто? А ми на ти не приходили. Ну то може ви на ти не приходили, але ми на ви не приходили. Ну я з беляким гумняжем на ви не розмаєм. Аналогічні. Проведіть, мать. Припровадьте, хлопчиська. Іди, значок України, зніміть з цього города. І от знаки України, здійміть з того бжудаса. Тварь, блядь. Кантон тільки завстить за Україну, паскуда, блядь. Давай, ідь з тому, паскуда. Випровадьте, Гостон. Ви жебай, паскуда. Чмо, блядь. Молодец, я написал. Ты будешь, главное, его по блокам побольше...